Станиці, звіт! Скоп! Станиця, Тернопіль, всі! Скоп! Станиці, Кам'янець-Подільський, всі! Скоп! Так розпочали табір «Антонівці Нескорені 2023 на Шумщині. Таборовиків зустрів Віталій Штокало. Вони разом заспівали гімн пластунів. Власть наша гордість і мрія, любі ожизні наш труд. Житимуть пластуни в наметовому містечку. Свій намет розкладає 14-річний Роман Сабадах. Це накриття від дощу. Ми його причіпляємо до намету, вставляємо, що там дуги. І потім натягуємо його, щоб не промокнути. Тут пластунка з бережан Софія Косарб допомагає Віталію Голяшу вдягати стрій. Вдіваємо хустку, а це елемент однострою, коли ти це в нього курна хустка. Коли ти здаєш першу пробу, то тебе ти складаєш присягу, і тобі, якщо ти маєш курінь, і вашу курну хустку зареєстрували, затвердили, то він має, йому вдівають курену хустку. В кожного куреня по-різному свої традиції, як вдівають курену хустку. З 103-го нормально. Наприклад, він учасник 103-го куреня імені братів Лепких. Це їхня куріна хустка. До табору вперше привезла доньку Анна Токарська. Це можливість завести нові знайомства, поділитися враженнями, поділитися досвідом, десь позмагатися, навчитися чомусь новому, набратися нових вражень. Для дітей організували польову кухню. Кухарка Галина Гук розповідає, що готує дітям. Суп огірковий, щоб було по-українськи. Ми сьогодні готуємо кашу гречану з тушківкою. Салат з свіжої капусти, помідорок, огірочків. Табір проводять вшосте. Цьогоріч до нього доєдналися 100 дітей, розповідає комендантка табору Олена Худюк. Жінка каже, під час таборування вивчатимуть з дітьми історію УПА. Особливість нашого табору в тому, що ми хочемо привернути увагу наших дітей і старшого покоління до нашої правдивої історії, тому що прагнемо відродити правдиву історію України. За словами Олени Худюк, табір триватиме 3 дні. Тетяна Панченко, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопільщина.